П'ять будівель у центрі Дніпра і могила архітектора Скоробогатова, що на Запорізькому кладовищі, незабаром можуть отримати статус «Щойно виявлений об'єкт культурної спадщини». За подробицями ми звернулися до обласного управління культури, туризму, національностей та релігій. Його начальниця Наталя Першина уточнює, станеться це лише після перевірки документів на відповідність певним вимогам. А саме? За якою формою повинні бути ці документи зроблені? Хто повинен підписувати ці документи? Хто може бути розробником цих документів? Ці всі критерії чітко прописані в наказі Міністерства культури. Далі їх розглядатимуть експерти Науково-методичної ради при обласному центрі з охорони історико-культурних цінностей. В її складі близько двох десятків фахівців – архітектори, археологи та історики. Лише коли вони визнають ці споруди пам'ятниками культурної спадщини, ті отримують цей статус. На все це управління має два тижні. Проте якщо у комісії будуть зауваження чи документи не пройдуть технічну експертизу, їх повернуть міській раді на доопрацювання. І процес почнеться спочатку. Якщо ж проблем немає, окрім статусу щойно виявленого об'єкта культурної спадщини, будівлі отримують державний захист. На їхніх власників, чи то міська рада, чи то приватна особа, накладаються певні обмеження на подальше використання будівель. Це ремонтні роботи, це які пов'язані з поточним ремонтом. Якщо це більш капітальні видатки, то це тільки реставраційні роботи можуть бути на цих об'єктах. Але разом із тим, місто може використовувати їх у своїх туристичних маршрутах. Протягом 3 років ці об'єкти мають занести до державного реєстру. Та чи стане Дніпро багатшим на пам'ятки, побачимо згодом. Станіслав Пивонос, Олександр Височин, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.